Вітаю вас, шановні, слава Україні. Я роблю свою частину спеціального ефіру Радіо НВ. Я Дмитро Тузов. Ось про що ми з вами поговоримо. Про те, що президент Франції Еммануель Макрон заявив, що, увага, дуже важливо не принижувати Росію. Щоб коли бойові дії в Україні припиняться, можна було знайти дипломатичне рішення. Про це він сказав в інтерв'ю регіональним газетам, опублікованому, це інтерв'ю опубліковано в суботу, про це повідомляє Європейська правда із посиланням на Reuters, ось я вам всі джерела повідомив. І ми це обговорюємо з Олександром Харою. Олександр Хара з нами на зв'язку, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, я вас вітаю. Пані Дмитро, доброго дня. Ми всі, звісно, хотіли би, щоб доба Путіна пошвидше закінчилася. Надто багато біди і горя. Ми не злі люди. Ну, просто коли вбивають твій народ, я думаю, що це абсолютно адекватна реакція. Водночас пошук обличчя для Путіна. Чи немає тут засадничої помилки з боку президента Франції? Не розтягувати цей період от цими пошуками збереження обличчя. Це як реанімація виглядає. Тобто всі розуміють, що Путін вбивця. Ну, навіть ті, хто цього напряму не визнають, ну, вони ж бачать, що відбувається, так? Тобто десь в глибині душі вони розуміють, що Путін вбивця. І цьому вбивці вони хочуть подовжити політичний термін, а ось, ну, якимись, я не знаю, реанімаційними засобами, так? От давай... Давайте ми ще спробуємо, щоб у нього ще якесь обличчя було збережено. І тут у мене, знаєте, наступні думки. Замість того, щоб цей режим прибити реально всіма спільними зусиллями, ну, починаються ось такі реанімаційні заходи на політичному рівні. Чому Франція цим займається? Чому цим займається президент Франції? Як ви думаєте? Ну, знаєте, як не дивно, Еммануель Макрон є, скажімо так, він закінчив факультет філософський, але я вважаю такі заяви його, це є хибою мислення. І фактично, я би сказав би так, що Путін дуже багато в чому правий. Він правий в цьому декадансі Європи, не всієї, безумовно, але двох головних таких її стовпів – це Німеччина і Франція. І в чому це виглядає? Перше, це придушена воля до спротиву. Оскільки Російська Федерація є ядерною державою, то, ну, за такою логікою, що якось відсіч їй давати, це просто неправильно. Да? Тобто треба домовитися якимось чином і віддати одну частину території, потім іншу. Це один момент, да? Тобто ядерна зброя. Другий момент – це хиби мислення, що будь-яка війна закінчується дипломатичним регулюванням і мирною угодою. Ну, це теж, до речі, хиба. Подивіться, з Японією Російської Федерації, а до того Радянського Союзу, немає договору про дружбу та співробітництво. Тобто є інші приклади, навіть в нашому цьому неспокійному оточенні. Третя хиба мислення про те, що якщо ми кажемо, знаєте, ну, є теорії міжнародних відносин, там різні підходи, як дивитися на міжнародні відносини, і такі дві полярні школи – ідеалісти і реалісти. Ідеалісти кажуть, що міжнародні відносини – це хаос, є єдині суб'єкти – це держави, і от вони через силовий потенціал можуть нав'язувати волю іншим і реалізовувати свої інтереси. І, власне, це найголовніше, а моралі, всі ці речі, вони другорядні. Ідеалісти кажуть, ні, два рази Перша-Друга світової війни призвели до того, що була, фактично, ми знищували, як навіть гірше, ніж якісь там тварини один одного, і безумовно, що міжнародне право, якась організація на кшталт ООН має врегульовувати конфлікти. І от, власне, всі ці заяви слід вважати трохи ближче до теорії, скажімо так, ідеалістів чи реалістів. Але є момент такий, це доктрина, да? Тобто це таке науковий погляд на світ. Насправді, уявіть собі, що було б, наприклад, якщо б Сполучені Штати і перед Першою світовою війною, які не хотіли втручатися, і перед Другою світовою, і давайте згадаємо, наскільки доклав зусиль пан Черчилль, щоб переконати політичний істеблішмент Сполучених Штатів, щоб вони втрутилися в війну спочатку ленд-лізом, але потім, власне, і солдатами, для того, щоб врятувати світ від коричневої чуми.
Власне тому, і коли ми кажемо от в цих двох підходах, не можна абсолютно спиратися лише на факт наявності ядерної зброї Російської Федерації. Бо Україна – це не остання ціль. Ми бачили, спочатку була Грузія, точніше так, давайте відмотаємо, бо ми, чесно кажучи, як з цими 100 днями. Всі кажуть, 100 днів, 100 днів. Да які ж це 100 днів? Це 3026 днів, включаючи 100 днів широкомасштабного вторгнення. Я про те це саме... кажу. Дякую вам, правда. Я про це всім кажу. Всім і тут і російські ліберали пишуть про те, що Україна протрималася 100 днів. Як це? Я фантастика, ніхто не думав. Я їх кажу, слухайте, зупиніться, ви говорите неправду. Україна в війні з 2014 року. Так, дякую. Дякую, та вибачте. Так, але повертаючись до конфлікту, давайте згадаємо ліберала Єльцина, який в 93-4 роках при ньому намагалися у нас анексувати Крим. І не вдалося, дякуючи нашим передусім спецслужбам і Збройним силам, тоді ми впоралися з цим. Те ж саме згадаємо Абхазія і Південна Осетія, це Придністров'я згадаємо. Там була роль Російської Федерації. І це був ліберальний Єльцин, розумієте? А вже не той геноцидальний фюрер руського миру Путін, яким він зараз є. До речі, 5 країн світу визнали Російську Федерацію дії геноцидом. Не лише Балтійські держави, Польща, от нещодавно Ірландія, і Канада, і Чехія. Тобто це каже про інший підхід, да, що вони дивляться на світ і на Росію через призму гуманітарну, що не можна цієї людини давати врятувати обличчя, оскільки вона буде продовжувати ці геноциди на інших територіях. Але також цей прагматизм. Знов таки, бо якщо не зупиниться він на Україні, то він буде йти далі, і це абсолютно зрозуміло з його псевдоісторичних цих опусів, і тим паче подивитися, що кажуть на його телебаченні політики, я ж не кажу про пропагандистів. От, власне, для мене це дуже дивно, що Франція, яка начебто, вона голосує за санкції, вона єдиним фронтом виступає в підтримці України, її територіальної цілісності, суверенітету, інших речей. І також і Німеччина також, вони були частиною цього нормандського формату і намагалися допомогти нам фактично зупинити Путіна, якось домовитися. Але якщо провалилася домовленість 14-15 років про Донбас, який не потрібен Путіну, це ж абсолютно зрозуміло. Тим паче зараз знищений, зруйнований, і він йде далі. От давайте ми збережемо обличчя, скажемо, що Харківська область має бути поділена, чи Херсонська. А через 5-10 років, коли вони наберуть знов такі потуги, вони підуть далі. Ну, власне, в тому і цей реалістичний підхід, він провалюється. От буквально місяць тому була надзвичайно цікава дискусія, були два представника реалістів, в тому числі Джон Мерчемайер. А з іншого боку був Радек Сикорський, колишній міністр закордонних справ Польщі, і також був колишній посол Сполучених Штатів в Росії Маквол. От і, власне, Мерчемайер казав, немає ніде доказів, що Росія хоче окупувати якісь частини української території. Він не є загарбником, він не хоче відновлювати Радянський Союз. Чому ви так, маніпулюєте? Зараз ми бачимо, навіть для такої людини має дійти ті дії, які відбуваються зараз, що там створюють ХНР і там і інші речі. От, власне, тому це один момент. Вибачте, вони не можуть створити ХНР, тому що люди їх там не підтримують. Вони можуть створити як і в Криму референдум, безумовно, в лапках, як і в Донецьку, в Луганську республіки. Тобто я безумовно маю на увазі формально з точки зору їх ублюднічого цього медіапростору і їх такого самого законодавства. І, до речі, теж саме так званий референдум в Криму, він був порушенням і українського, і російського законодавства, і приєднання, це воз'єднання, це теж було порушення російського законодавства. Я не кажу про українське і міжнародне право. Ну, то таке. Тобто, в принципі, вони це можуть робити. Але найголовніше, коли він спиниться? Коли йому і чому його мають заохочувати ті країни, які, в принципі, мають, скажімо так, зобов'язання захищати інші держави? Я, передусім, маю на увазі Балтійські держави, Польщу і Румунію, щодо якої вже агресивна риторика є. І, власне, щодо яких країн, взагалі, Європейського континенту націлені ракети російські, передусім, з тих
подводних човнів і ракетних катерів кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Калібри вони не зараз вони б'ють по нас, а можуть бити ядерними боєголовками по всій території Європи. Франція повністю потрапляє під удар, якщо захочуть в Кремлі там натиснути кнопку. Тобто, може це, пане Олександре, може це і паралізує політичну волю Еммануеля Макрона, що він змушений виступати з такими заявами? Можливо, насправді вони настільки бояться ядерного удару з боку Росії, що ну фактично запобігають перед міжнародним вбивцею Путіним. От ви згадували Черчилля. Мені здається, дуже вдалий спогад про Черчилля. Я собі уявити не можу, щоб Черчилль збирав свій військовий кабінет і обговорював, як зберегти обличчя Гітлеру. От просто я уявити не можу. Можна почитати, це я зараз до наших слухачів звертаюсь, можна почитати стенограми засідань військового кабінету Черчилля або мемуари. Там йшлося про одне – як вбити Гітлера, як вбити цей режим. Інакше, якби вони пішли на такі компроміси, я думаю, що результат Другої світової війни був би інший. Та, ну, вибачте, така моя ремарка. А водночас у Франції був уряд Віші. От, ну, можна порівнювати, як розвивалась політика обох країн. Але був і Деголь, та це якщо ми торкаємось, який очолив цей рух спротиву. От скажіть, будь ласка, такі заяви про те, що Путіну там потрібно якось зберегти обличчя. Я міркую наступним чином: у Франції велика частина цієї російської діаспори, от це традиційно так склалося. Це ще з цих білогвардійських часів, коли туди тікали ці білогвардійці. Там денікінці різні недобитки, та які не прийняли радянську владу. Сам пан Макрон апелює до цієї російської діаспори. Це було дуже чітко помітно під час президентських виборів. Він загравав з ними. Та він не робив якихось там дуже сильних, заяв стосовно дій Росії в Україні, розмовляв з Путіним регулярно і все таке інше. Він же не може не розуміти, що він вбиває політичне майбутнє російської політичної опозиції, якщо вона існує в будь-яких країнах. Оцим продовженням терміну самого Путіна, що давайте йому зробимо обличчя, він ще попрацює ще якийсь час, ми не так будемо його сердити, так? Це продовження терміну і доби Путіна. А Макрон же не може не розуміти, що він вбиває будь-які перспективи російської опозиції в будь-якому стані, якою б вона не була, продовжуючи таким чином цей термін. Як ви вважаєте? Ну, безумовно, що це є. Можливо, він просто не вірить в демократичну Росію. Хоча він постійно каже про великий демократичний чи велику Росію. Мені здається, тут ключовий момент інший. Як колишня імперія, він дуже поважає історію іншої колишньої імперії, передусім, безумовно, російською, але також і радянською. І, власне, оце любов і розуміння. Ну, безумовно, він читав, він освічена людина, там і Толстого, і Достоєвського, і іншого. І оця закоханість в фейкову Росію, якої ніколи не було. Безумовно, ми розуміємо, що ті, що російські класики писали, вони писали, коли зіштовхувалася реальність російська, після того, як вони поверталися з Капрі там, чи якихось інших цікавих місць, де раніше там відпочивали, там жили ці російські письменники. І от, власне, це закоханість, це одна момент. І другий момент, от, ви знаєте, з цим, з українським громадянством Невзорова. У нас навіть в Україні дискусія точилася, але, в принципі, переважна більшість громадян вже зрозуміли, що добрих росіян немає, гарних росіян немає. Ось. А во Франції таке питання взагалі не стоїть. Там всі росіяни гарні, це є поганий Путін, там і кілька олігархів навколо нього. І от, власне, оці хиби мислення і нерозуміння, ну, власності суті цієї Російської Федерації сучасної, що вона, по суті, є таким гібридом. Я знов-таки, мені дуже подобається, мені здається, надзвичайно влучний класик нашої літератури по-дерев'янськи визначив Росію сучасну як сикливий нацизм. Бо нацизм оригінальний, він був настільки потужний, настільки сміливий, що він казав, я буду знищувати євреїв,
євреїв, там, славян, циган і інше. А цей не може так сказати. Він захищає руських, російськомовних, ну, насправді стираючи з обличчя землі Маріуполь, Волноваху там, чи Харків, слава Богу, що відбили їх звідти. От, і, власне, тому ця сутність справжня, вона якось ну, не хоче помічати її в Макрон і той же самий Шольц. Фактично, вони начебто у них риторика і правильна часами буває, але підтримка не дуже. Ну, ми знаємо, скільки 6 цезарів нам надали і сказали, що ще декілька дадуть. Я розумію, що це коштовні серйозні системи, але я думаю, якщо порівняти, скільки дала Естонія, ми постійно згадуємо цю маленьку за розміром, але не розміром її серця державу. Вона третину свого оборонного бюджету вже витратила на нас. А Франція – велика потуга європейська. От це, ну, мені здається, знаєте, мені здається, рішення, чому Франція не оприлюднює дані щодо допомоги Україні в обороні, воно не тому, що вони не хочуть конфліктувати з Російською Федерацією, а тому, що вони не хочуть куца виглядати на тлі інших держав, таких як Естонія, я вже кажу про Сполучені Штати. Ось, і, власне, страх, як ви сказали, він точно є. Але є бажання перехопити лідерство, бо насправді зараз лідерами Європи фактично є Польща, Балтійські держави, незважаючи на менші економічні, так, економічну вагу, але морально вони точно є лідерами Європейського Союзу. І, власне, такими заявами, пане Олександре, такими заявами лідерство не перехопити. І ми, щоб ми з вами були абсолютно справедливими, я висловлю подяку французькому уряду і французькому народу за ті самохідні установки, які вже працюють на фронті. Просто, ну, ми маємо бути абсолютно справедливими, так? Я думав, те, про що ви зараз говорите, я думав над цим західноєвропейським феноменом, коли фактично, якщо облуду відкинути і називати речі своїми іменами, по-чесному, так, то звучить вона приблизно так. Ну так, вони вбивають українців, це погано, звичайно, але у них є чудовий балет Чехов і Достоєвський. От я думав над цим феноменом, як взагалі це може в одних головах укладатися і працювати. Тобто вони вбивають, але у них є великий театр. Так? Ну я хочу сказати, що у Гітлера теж був досконалий кінематограф. І Гітлер проводив олімпіади, голубів миру випускали привселюдно. Так? Ну, маєш бути загальне відчуття того, що відбувається у політиків такого рівня, правда? Тим більше, знаєте, що сам же Путін, він відверто зневажає Еммануеля Макрона. От просто він це робить демонстративно, принижуючи президента Франції на очах у всього світу. Пам'ятаєте зустріч Макрона з Путіним, довгий стіл, оцей величезний, де вони там перегукувались. І в цей же день, коли вони говорили про зменшення ескалації, в Україну летить до там більше десятка ракет. Це було демонстративно. Ну, фактично, Путін на очах у всього світу витер ноги об французького президента Еммануеля Макрона і зробив це дуже публічно. Так? Скажіть, будь ласка, як цей тренд можна змінити і пояснити, що Большой театр і Чехов, і вбивство українців, і не лише українців. Ну, от правда, не лише українців. І війна в Європі – це різні речі. І це не можна взаємопов'язувати між собою. Ну, знаєте, на це потрібний час, але до вашої попередньої цієї ремарки хочу сказати, це невелика, безумовно, моя заслуга, але мене заблокував в Твіттері колишній посол Франції у Сполучених Штатах за те, що я сказав, що росіяни не вважають їх великою потугою, оскільки коли Путін вимагав від Сполучених Штатів і НАТО дати гарантії безпеки, якщо пам'ятаєте, це було минулого року там наприкінці, то він послав ці документи всім, але вимагав, щоб підписав Байден і від імені НАТО також. Тобто йому було байдуже, що там думають французи про те, які вони члени НАТО, про своїх союзників і інше. І от, власне, мені здається, що от не доходить до французів і німців, що їх зневажають, їх вважають там якимись смішними, що їх можна пересидіти, да, бо вони там демократії, у них жовті ці жилети, а у Путіна
нікого немає, там то тільки наші. От і власне це розуміння, що ти маєш справу з абсолютно іншим світом, і маєш справу з Потьомкінською деревнею, де є балет і там Чайковський, але насправді там фактично є суміш така гулага з Освенцином. Оце складно зробити. Це безумовно потребує нашої роботи, і передусім я б сказав би так, починаючи з студентського рівня, з рівня викладачів історії, для того, щоб цю спотворену історію і доволі левацьку, до речі, в Німеччині і Франції, щоб її переписувати, перероблювати або доводити до того, що є було насправді, і що таке Україна, і що була Україна, і німців треба переконувати в тому, що власне вони більше шкоди зробили українському народу, українському суспільству під час Другої світової, ані русським. Да? І хоча б казали би совєтським, вже тоді можна було б якось погодитися. Ось, але власне ці хиби мислення і їх складно подолати. Наприклад, на німецькому напрямку є кілька політиків і колишніх політиків німецьких, які завзято це роблять. Вони від нашого імені фактично намагаються оцю історичну провину німців показати для того, щоб вони зараз нам підтримували. З приводу, ви подякували українському, перепрошую, французькому народу і уряду за допомогу. Безумовно, і я теж вдячний. Я безумовно кожен українець вдячний і навіть за ці 6 цезарів. Але мені, знаєте, мені сподобалася, от нещодавно була фразочка президента, прем'єр-міністра Естонії, яка сказала, що допоки Україна не виграла, ми зробили недостатньо. І от, власне, мені здається, для миру, процвітання і безпеки на європейському континенті всі європейці зробили недостатньо, поки продовжується ця війна, поки не повернуті всі території, які належать українському народу, українській державі. І знов-таки повертаючися до Криму. Донецька, Луганська – це українська проблема. Да? Тобто, нас просто-напросто це форпост, потім нас будуть тероризувати, якщо це, не дай Боже, заморознить цей конфлікт, і там будуть нові підрозділи російські. А Крим – це проблема всієї Європи, враховуючи ядерну зброю, яка там є. Носії ядерної зброї там були з самого початку. Чорноморський флот Російської Федерації здатний носити. Я просто нагадаю, що в 2014 році, коли було анексовано Крим, відразу почали відновлювати сховища ядерних матеріалів «Феодосія-13» і «Балаклава». Далі Крим – це фактично можливість Росії вести таку ж брутальну геноцидальну війну в Сирії. А Сирія – це вже Близький Схід, від якого доволі сильно залежить і з точки зору економіки, а найголовніше – безпеки. Згадаємо 15-й рік, оці біженці, які йшли передусім, вдарили по Німеччині, але також там по Франції, Італії, вони фактично сколихнули політичні системи. Так. Зараз Росія, знов-таки використовуючи Крим, вона намагається фактично знищити велику кількість тих громадян тих країн, які не здатні себе прогодувати. Це порядка 50 мільйонів населення. І ви знаєте, мені сьогодні ця думка прийшла, ми часто його порівнюємо, в мене, з Путіна, з Гітлером, але якщо це йому вдасться, я маю на увазі заморити голодом стільки людей, то він перевершить Гітлера, бо Гітлер вбив всього там 26 мільйонів, чи скільки можна порахувати. А якщо Путін, він вже вбив 14 тисяч українців до 24 лютого, десь 8 тисяч, я кажу лише про мирних громадян, з 24 лютого, і, напевно, така ж кількість наших військових. Я не знаю, не складно порахувати, скільки сирійців було вбито, чеченців, грузин і таких інших. Але от цим голодом, а це, в принципі, його поставить в лігу найкращих вбивць, катів і антихристів цього світу. Ну, так. Знаєте, ви мене здивували, що вас посол Франції заблокував. Я чи розблокував, можливо, вже зараз? Я дивлюсь, це у нього хобі, він ще кілька англосаксонів він дуже не любить, бо йому теж на йому кажуть правду. Я думаю, що посол Франції має розуміти, що Україна є вільною країною. Та? Це просто треба розуміти, де кожен має право висловити і критичні свої думки, і зауваження,
Особливо стосовно посадовців, особливо стосовно високопосадовців. На це зорієнтовані європейські хартії. Високопосадовці не мають взагалі інформаційного імунітету, тому мені справді це дивно чути. Ну, але він це... колишній посол, то він має право на це, напевно, як приватна особа, але в його акаунті написано, що він посол з Франції в Сполучених Штатах, там я не пам'ятаю, в яких роках він був. Але знаєте, я думаю, що це свідчить про те, що Україна зараз народжується як мотор європейської цивілізації, і ми ще будемо задавати стандарти, як насправді все це має працювати. Я просто зараз подивлюсь на годинник, чи є у нас час. Ні, от, на жаль, шановні, та, але я сподіваюся, що і наші європейські партнери зроблять висновки, що людожеру і вбивці. Робити за нього цю роботу після того, скільки людей він повбивав, так шукати йому, як поліпшити його імідж і зберегти обличчя, це виглядає, от як на мене, просто мізерно, відверто кажучи. Але найстрашніше, що це не дасть жодного позитивного результату. Ну, читайте історію 20-го століття, історію обох світових воєн. Дякую дуже. Дякую вам. Олександр Хара з нами був, дипломат і експерт Центру оборонних стратегій. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.